У Смілі автомобіль в'їхав у будівлю, водій загинув. Написали на сторінці поліції Черкащини у Фейсбуці. Дорожня транспортна пригода сталася 7 червня близько 12-ї години на вулиці Севастопольській. Попередньо водій автомобіля Чері Амулет на швидкості виїхав на смугу зустрічного руху та в'їхав у будівлю. Від отриманих травм внаслідок аварії 49-річний керманич загинув на місці. Загиблого чоловіка із понівенченого авто деблокували працівники ДСНС. Медики констатували смерть. Наразі слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною. На другу статті 286 порушення правил безпеки, дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють повні обставини смертельної ДТП. Слідчі відкрили кримінальне провадження.